Отак получилось. Буду тепер варити суп. Привіт, Ютуб. Захотілося мені курячого м'яса. Покажу, як розділювати петуха. Як різати, показувати нельзя. Як зарізу, так продовжу. Ну, поки париться петух, я по старій привичці захотів царицьку. А тепер все порушиться. Голову об скобу труски. Тепер скубу петуха. Вам нравиться їсти курице м'ясо? А я люблю дуже. Під 100 грам як йдет. Поки 100 грам пера перезиває нахуй, переспалила. Ну не цього, пойдет. Все обскубила. Буду смалити. Зараз перевезу до Вижовицьки і буду смалити.
Оце так голову смолю. Все, посмолила. Не можу ніяк розв'язати. Буду розділювати. Одрізаю зопу, викидаю. Тепер будемо мити. Все, ми закончили. Отак получилось. Буду тепер варити суп. Ну, сперва я закріплю результат. Випою все цуцу. Градус ко мне. Градус, иди. Иди до мене. Іди, мальчик, іди. Іди до мене. На покуси. На покуси. Він стесняється. Ну, там йому теж фоти поїсти.
будемо писатися ютуб. До слідуючих встреч. Пока.